Італія погрожує закрити порти для мігрантів. Країна вже не може вміщати нелегалів, яких виловлюють біля тамтешніх берегів, а згодом розселяють у тимчасових таборах. Рим неодноразово звинувачував Брюссель у спробі перекласти тягар проблеми з мігрантами на плечі Італії, куди морем легше усього дістатися з африканського континенту. Нині уряд країни розглядає можливість карати перевізників, які залишають мігрантів в Італії, замість того, щоб вести їх до інших країн.